Надати невідкладну допомогу, щоб врятувати життя до приїзду медиків. Така мета курсу із базової медичної допомоги, що пройшли працівники Закарпатського апеляційного суду в Ужгороді. Тому що і під час провадження засідань, і під час очікування в коридорах траплялися ситуації, коли людина могла втрачати свідомість, коли просто так ставало зле. І, звичайно, наші працівники долучаються до того, щоб надати допомогу першу людині. Треба і в побуті, в кожного в житті можуть виникнути ситуації. Краще, щоб такого не було ні на роботі, ні в житті, але якщо станеться, щоб ми всі були готові. Тренінг розрахований як для тих, хто не має відношення до медицини, так і для лікарів. І актуальність курсу на часі, адже у житті часто трапляються випадки, коли нікого поруч немає, а людині стає зле. Фахівці екстреної медичної допомоги не тільки розказали, а й показали, як діяти до прибуття медиків. Ми сьогодні розглянемо серцево-легеневу реанімацію. Це буде непрямий масаж серця із штучним диханням. Також розглянемо, що робити, якщо людина подивилася, якщо людина десь втратила свідомість або були судоми. Такі речі, які більш часто трапляються саме на вулиці. Зачепимо також тему кровотечі, якихось травм. Це так більш поверхнево, тому що там більш лікарську допомогу треба вже. Навчання організували напередодні Всесвітнього дня надання першої медичної допомоги, що з 2000 року проводиться щорічно у другу суботу вересня.